Наскільки вам легко або важко зрозуміти молодше покоління чи старше покоління? Чи виникають проблеми там з порозумінням молодших поколінь, з дітьми, можливо? Напевно, це в кожного є це відчуття, і це не може так бути, щоб когось це не турбувало, або з молодшим, або старшим. Але, ви знаєте, є відчуття поваги і субординації, і воно тоді надає якихось правильних думок. Якщо ти маєш повагу до людини, особливо до старшого якогось віку, то ти ніколи не будеш сприймати то ворожнечу. Ти будеш прислуховуватись. Особисто мені не важко, але я доволі особистість специфічна. Але як я бачу, що відбувається у соціумі, то люди, да, є така штучка. Різні періоди, різні форми сприйняття світів характерні для різних вікових груп населення. Я стараюсь спілкуватися з старшими людьми, адже це цікаво. Сприйняти думку іншої людини, зрозуміти, про що вона думає, зрозуміти її точку зору, співставити з своєю і поняти, чи я краще, чи я розумніша, чи як би я поставила в ті чи інші ситуації своє життя. Мені здається, це цікаво і це потрібно робити. Вам теж легко дається? Так, да. Та, в принципі, зі всіма спільну мову находжу. Буває інколи труднощі, але завжди це все якось проходить. Спілкуємося і знаходимо спільну мову без питань. Вам це не виникає проблем? Ні. Я вважаю, що не важко, але потрібно знаходити спільну мову із всіма. Я вважаю, що це залежить також в більшості від характеру людини, хто як виховувався в дитинстві, і тому якось так потрібно підлаштовуватись. І... Ви легко знаходитесь з батьками, з дідусями? Так. Я легко знаходжу мову, мені не важко.